Перед вами картина українського художника Миколи Івасюка «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва у 1649 році». Один з ключових моментів творення української державності. На полотні Богдана зустрічають єрусалимський патріарх Паїсій, а також київський митрополит Сильвестр Косін, який очолював українську церкву у часи Козацької революції. Звісно, портретне зображення митрополита Сильвестра на полотні 1912 року є умовним. На жаль, його прижиттєві портрети до нашого часу не зберіглися. Чому так сталося? Простий збіг обставин або чиєсь бажання забути про нього? Запрошуємо вас на лекцію «Бунтівний митрополит. Таємниця поховання духовного сподвижника Богдана Хмельницького».